Зранку біля входу до хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова важко було пройти. Тут зібралася велика кількість людей. Причину зібрання нам вдалося з'ясувати дуже швидко. Сьогодні у 18-й раз в лікарні Мечникова проходила акція по збору донорської крові «Подаруй життя герою». Вперше її провели навесні 2014 року, коли Російська Федерація почала нищити українців. І до Дніпра надійшли перші військові із важкими пораненнями. Дуже важливо, щоб всі люди, які потрапили в біду, могли получить своевременно кров во имя спасения. Я горжусь жителями Днепра, которые всегда приходят в больницу Мечникова для того, чтобы поделиться частью своего тела, частью своей души во имя спасения наших ребят. Перед здачею крові кожен донор мав зареєструватися. Місць реєстрації було декілька. Тим не менш, через велику кількість людей, які хотіли здати кров, доводилося чекати. Але всі, хто стояв у чергах, зізнавалися, що це приємне очікування. Для нас це можливо, ці 300 грам – це можливо мелоч, а для цих це може врятувати життя. І ми, як майбутні правоохоронці, ми з гордістю здаємо цю кров, щоб врятувати її. Я захотіла допомогти людям, так як в цій ситуації мог кожен ощутитися. Сьогодні я перший раз прийшла і планую далі здавати кров і допомагати людям. У 2014 році Володимир Крутолевич не міг здати кров для поранених, бо сам воював на Сході. Але сьогодні прийшов допомогти бійцям. З початку війни перелито більше 3 тонн крові, що дозволило врятувати 3 тисячі людей, постраждалих у зоні АТО. Був тяжело ранений і був взят в плін. То после того, как я уже выздоровел и пришел в плена, прошло 4 года, сейчас я сам ощутил, что потребность в том, что нужно кому-то моя кровь, нужно ее сдавать. Після реєстрації донори очікували на 2-му поверсі лікарні, коли їх запросять безпосередньо на процедуру. Але перед цим кожному вимірювали тиск, щоб пересвідчитися, що потенційний донор себе почуває добре. Після цього всі, хто перевірив тиск, заходили до так званої операційної, де й проходив забір крові. З одного донора можна отримати до 450 мл крові. Здають її традиційно лежачі. Після процедури на донорів чекають гостинці, чай та печиво. Це дозволяє відновитись після здачі крові. Володимиру Ніколаєву 74 роки. Кров здає з 76-го року. За донорство він отримав звання Герой України. Ви знаєте, скільки буде здоров'я, стільки буду приходити. Поки це саме. Слава Богу, обмеження зняли по віку, тому ніяких питань немає. Кожного дня лікарня Мечникова потребує до 100 літрів крові. На сьогодні тут знаходяться 2 бійця, яких доставили зі Сходу і які дуже потребують донорської крові. В одного хлопця відірвана рука, у другого – кульове поранення голови. І йому вже перелили 8 літрів крові. Медики будуть боротися за їх життя до останнього. Без донорів, які сьогодні та кожного дня здають свою кров для порятунку інших, лікарі часто були безсилі. Хто не встиг сьогодні до лікарні Мечникова, можуть здати кров у банку крові на проспекті Богдана Хмельницького. Олександр Славний, Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».